Традиційно користувачі соцмереж не могли оминути, звісно, таку подію, як знищення ворожих літачків. І от відразу видали тонну жартів щодо такої втрати. І найкращі з них ми зібрали для вас. І подивіться, пропонуємо у наступному матеріалі. Настрій українців після новин про збиття літачка приблизно такий. Російські чини так і не розібралися, що саме хотів сказати Путін з іншого кінця стола. Чи випити по 50, чи може щось інше. Анекдот. Ситуація десь на дні Азовського моря. Зустрілися якось крейсер «Москва» та літачок А-50. Бачу ціль, перепон не маю. Стало відомо, чим збили літак А-50 в Азовському морі. Дядя Кобзон радіє новій іграшці та дякує українським силам оборони. Ранок в українців завжди добрий після таких новин. В мережі з'явилося перехоплення розмови українських операторів ЗРК «Петріот» перед збиттям А-50. Я дождався, це капець, тільки сидів, ждав, але все-таки є. Подейкують, що російські пілоти були чомусь невдоволені збиття в бортів. Пишуть, що вони протяжно і дуже довго кричали. В мережі з'явився постер до нового фільму. Називається «В пошуках Москви», заснований, до речі, на реальних подіях.